Це є приміщення недільної школи цього храму. Тут перед вами роботи, які ми робимо із дітками. Юних лучан запрошують у недільну школу при Хрестово-Здвиженському храмі. На подвір'ї церкви, що у старому місті, є окреме приміщення, де з дітками в ігровій формі спілкуються про важливі релігійні події, історію християнства, а також займаються добрими справами. У нас є вивчення Біблії в ігровій формі. Ми займаємося різноманітними ярмарками на підтримку онкохворих діток. З початком повномасштабного вторгнення, каже вчителька недільної школи, з вихованцями почали також активно працювати для підтримки армії. І пекли, і готували, і коштами, і сухпайками для воїнів допомагали наших. На цьому відео діти якраз трудяться над сухпайками для військових. Кожен пакет складають власноруч. Ми виготовили більше ніж 100 сухпайків для солдат, передали також плакати для волонтерів. Заняття у школі не обходяться без творчості. Це Архангел Михаїл, це Юрій Змієборець. Це дітки намалювали на підтримку наших воїнів. Для бійців постійно створюють оригінальні малюнки, ангеликів-охоронців та листи з побажаннями. Також діти вивчають історію різних християнських свят і напередодні кожного виготовляють цікаві тематичні вироби. Як-от магнітики з хрестами, приурочені святу Воздвиження Чесного Хреста. Збираються юні лучани щонеділі о 12-й і займаються півтори годинки. Тож діток від 6 до 12 років запрошують доєднатися до недільної школи «Ковчежець». Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.